16 травня 2019 року, в день пам'яті одного із засновників святої Києво-Печерської обителі, преподобного Феодосія Печерського, в лаврі було звершено урочисте богослужіння, яке очолив намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. У день свята божественну літургію звершив у Великій церкві у Свято-Успенському соборі намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Павел у співслужінні керуючого справами Української православної церкви митрополита Бориспільського і Броварського Антонія, а також просвящених архіпастирів і численного духовенства. За богослужінням у великій кількості молились парафіяни та паломники Києво-Печерської обителі. Після читання Євангелія на літургії митрополит Павел звернувся до пастви зі словом проповіді, в якому розповів про життя преподобного Феодосія, що він зробив для печерської обителі під час свого земного життя і продовжує робити і до цього дня. Під час богослужіння були піднесені сугубі молитви про мир в Україні та про єдність православної церкви. Після закінчення літургії архіпастирі, священники, прихожани та численні паломники на чолі з намісником Києво-Печерської лаври митрополитом Павлом пройшли хресним ходом з іконою преподобного Феодосія Печерського до дальніх печер, де був звершений молебень, після закінчення якого всьому освященому собору було проголошено многоліття, а всі, хто молився, окроплені святою водою. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.